Сьогодні печемо житньо-пшеничний хліб. Для цього потрібні такі складники. Борошно пшеничне 800 грам, борошно житнє 200 грам, дріжджі свіжі 50 грам, вода тепла 0,5 літра, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі. У 0,5 літрі теплої води розмішати 2 столові ложки цукру, столову ложку солі, пів пачки 100-грамової дріжджі і 3 столові ложки муки. Накриємо і хай підкисає хвилин 10, поки не утвориться шапочка. Отже, утворилася шапочка. Беремо муку пшеничну і житню. Просіємо. Перемішуємо її і виливаємо туди нашу опару. Далі підсипаємо муку і замішуємо тісто. Тепер викладемо тісто на підпилену мукою дошку і вимішуємо до тих пір, поки воно не буде приставати до дошки. Місимо добре тісто. Коли воно вже перестане приставати, буде ось такої консистенції, можна роботу із замісом завершувати. Виробляємо колобок і кладемо його у миску для підкисання. Пройшло півгодини. Наше тісто виросло. Я пристала ж до криші. Чуть-чуть підпилила дошку і підмішу. Підготовлені змащені олією форми викладаю тісто. Одну третю тіста кладу в прямокутну форму, а решту дві треті у круглу. За бажанням можна посипати мукою і зробити гострим ножем візерунок. І накриваю рушничком. Хай підкисає. Десь на півгодини, хвилин 40. В той час іду включати духовку. Через півгодини дивимося, що наш хліб підріс, значить, можна його вже пекти.
Печемо його у духовці при температурі 270 градусів рівно 40 хвилин. Ось хлібчик вже готовий. Коли охолоне, розрізаємо наш смачний і запашний хлібчик.